Служителі Феміди задовольнили клопотання адвокатів про переведення власника готелю «Токіо Стар» Вадима Чорного за стіл. Після чого чоловік робить заяву. Жодного відношення до поверху, де сталася пожежа, бізнесмен не має. І додає, сигналізація працювала вправно, а от рятувальники – ні. Я не являюсь ні директором предприятия паровоз, я не являюсь ні уповноваженою особою, я не являюсь власником, я не являюсь бенефициаром власника. Ваша честь, какое я имею отношение к этому к происходящему? Сработала сигнализация, был отправлен сигнал на пульт, но пульт не прореагировал. Почему так происходит, ваша честь? И почему так будет происходить у всех? Потому что по нормам МЧС датчики стоят очень высокой чувствительности, и они реагируют на курение в номерах. Поэтому пульт получает несколько сработок в день. Адвокати наполягають на зміні запобіжного заходу, не пов'язаного з ізоляцією. Адже утримання Вадима Чорного вважають політичним замовленням. На мій погляд, в цій резонансній справі відіграє позиція, яку зайняв керівник нашої держави, президент. І, на жаль, це є відображенням подальших дій. Рятувальники не здійснювали рятування. Тобто ніхто не проникав до приміщення для того, щоб витягти людей, які знаходились в цьому приміщенні. Навпаки, Чорний хотів забігти до приміщення для того, щоб рятувати. Йому там заборонили це робити. І після цього рятувальники кажуть, а можете надати нам ключі, щоб ми відчинили там приміщення і подивилися, чи немає там людей. Він каже, що ви робите? Ламайте двері, йдіть і дивіться, чи залишились там люди. І, можливо, не сталося цього наслідку, трагічного наслідку смерті 9 людей і дитини. Прокуратура попереджає про можливі ризики втечі Вадима Чорного, адже окрім копії американського паспорту, бізнес-партнер Вадима Чорного, який, за інформацією слідства, є співвласником готелю, нині перебуває за кордоном. Окрім того, прокуратурі обіцяють надати правову оцінку діям рятувальників та організації, яка вчасно не викликала пожежних. Це так звана пультова організація, зараз перевіряється в рамках того кримінального провадження, в тому числі в рамках основного кримінального провадження, де є в нас порушення правил пожежної безпеки, так і в рамках провадження, де є перевіряються законність дій бездіяльності ДСНСників, перевіряється саме, як вони працювали, як пультова організація, що це була за пультова організація, які функції вона виконувала, як вона зв'язувалася з ДСНС. Тим часом в опіковому центрі продовжує лікування 16-річна Катруся. В момент пожежі вони з хлопцем мешкали на другому поверсі. Внаслідок трагедії дівчинка отримала 12% опіків тіла. Довелося навіть робити пересадку шкіри. Дівчинки ділили некректомію, тому що в неї були глибокі ожоги. Некректомія – це ісечення некроза мертвих тканей. Ісікають в операційній під общим наркозом. І є спеціальні ксенотрансплантати, такі вже готові, стерильні. Заготовки, грубо говоря, і ними закриваються рана. І під цим ксенотрансплантантами рани швидше заживають. Тобто перев'язки менш болезненні і інфіцірування такого немає ран. На даний момент виконуються щоденні перев'язки з растворами, з антисептиком, мазями. Проводиться антибактеріальна терапія, ну і по показаннями обезболювання. Сама ж Катерина налаштована доволі оптимістично. Поруч перебуває хлопець, з яким разом вибиралися з пожежі. Однак, зізнається, жахи по ночах досі сняться. А от компенсацію власник готелю навіть не пропонував. В ту ніч «Токіо Стар» обрали випадково за місцем розташування. Просто близько був, щоб ніде не шукати. Ми просто віддихали от в кафе одразу коло Старосіної. Напротив остановки. Все посиділи там, і щоб вже не ходити, не шукати. Пішли туди. Сьогодні от приснився мені пожар, тільки вже не в готелі, ну, такого, не в зданні, а в лісі. Навіть я теж в лісі була, але я вибралась теж. Виписати дівчинку лікарі планують за кілька днів. Тим часом судді відмовили в апеляції Вадиму Чорному та залишили запобіжний захід – 60 діб у СІЗО без змін. Таким чином бізнесмен залишатиметься за ґратами, як мінімум до середини жовтня.